Боротьба за щеплення. Понад 2000 листів надіслали політикам німець Бенні Овер та його батьки, аби молодий чоловік, який має рідкісне генетичне захворювання, зміг вакцинуватися від коронавірусу. Чому Бенні не потрапив до пріоритетної групи і чи стане його історія прецедентом, розкаже Тетяна Лагунова. Пане міністре, зверніть на нас увагу. Тяжкохворим людям теж потрібні щеплення. Це фрагмент відеозвернення Бенні Овера до міністра охорони здоров'я Німеччини. У молодого чоловіка міодістрофія Дюшена – рідкісне генетичне захворювання, яке руйнує м'язи. Він прикутий до інвалідного візка і має серйозні проблеми з диханням. Утім, від початку пандемії був змушений відмовитися від необхідної терапії. Родина Бенні сіла на суворий карантин, аби хлопець не заразився від сторонніх коронавірусом. Вже 11 місяців ми в ізоляції. Влітку було легше. Ми вивозили сина на терасу, у садок, на свіже повітря. Але з настанням осені, коли почало рано темніти, настрій усіх різко погіршився. І найголовніше, ми не знаємо, як довго Бенні не зможе протриматися без необхідної терапії. Для нас було вкрай важливо отримати щеплення якнайшвидше, аби в дім змогли зайти медики. Коли в Німеччині з'явилася перша партія сироватки, батьки Бенні звернулися до місцевого центру вакцинації і дізналися, що їхній тяжкохворий син не потрапив до пріоритетної групи ризику, бо йому усього 30 років, а живе і лікується він вдома, а не у відповідному закладі. Коли ми перечитали рекомендації щодо вакцинування, були шоковані. Ми не могли повірити, що таких людей, як Бенні, важкохворих із рідкісними захворюваннями, за якими доглядають удома, взагалі не згадали. Ми писали листи до багатьох німецьких політиків, зверталися до депутатів Бундестагу, до прем'єрів земель. Родині Овер допомогли. На початку січня хлопець та його батьки отримали першу дозу вакцини і тепер чекають на друге щеплення. Другу дозу сироватки ми маємо отримати 28 січня. Після цього почекаємо 10 днів і зробимо тест на антитіла. Якщо аналіз покаже, що у нас є імунітет, ми одразу відвеземо Бенні до лікарні. Його самопочуття погіршилося і не виключено, що йому необхідна операція. А вести сина до лікарні, незахищеним від коронавірусу, ми боїмося. Історія Бенні Овера може стати прецедентом. Німецькі політики вже закликають розширити список людей, які мають першочергове право на отримання щеплень, і внести до нього таких людей, як Бенні. Тетяна Лагунова, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».